Я от те, що читала останні ваші коментарі, ви говорили про Авдіївські напрямки, про Авдіївку. Сьогодні ми говоримо, що відбувається у місті. Ситуація там критична, наскільки я розумію, з офіційних повідомлень. Можете розказати, що зараз чинить ворог там і що відбувається в місті? Ну, давайте я розділю за вас ситуацію в місті і ситуацію, так би мовити, яка більш зв'язана з військовими. Ситуація в місті надзвичайно критична, близька до гуманітарної катастрофи в зв'язку з тим, що місцеве населення просто категорично відмовляється покидати місто Авдіївку. А комунальні служби і волонтери, вони виснажуються, особливо під таким серйозним масовим ударом російської кацапської армії. Москалики, на відміну від всіх експертів і знавців, чомусь не виснажуються. І авіаудари в нас в Авдіївці щодня до 12 штук. Тому я заперечу всім експертам, спеціалістам і іншим людям, які розказують, що кацап'йо виснажується, десь закінчуються в них ракети, закінчується в них боєкомплект. Мені вже неодноразово доводилось розвіювати міф, який чомусь всі підхопили після Пригожина і почали розповідати, що в Кацапі закінчується БК. Все нормально в них з БК, все нормально у них з ракетами типу авіаударів, які вони носять. Тому сьогодні Авдіївка черговий раз була піддана нормальної кількості авіаударів. І, значить, це спричиняє, отака кількість авіаударів, вона спричиняє те, що ті самі комунальні служби, які ще залишалися героїчно в місті, тому що це вони не військові, вони звичайні комунальщики, які розвозили воду, включали генератор, давали електрику, заряджали телефони, давали потугу на мобільні станції, тому в нас був зв'язок більш-менш мобільний. Зараз вони також, от було відео там, де голова військової адміністрації знімає якраз авіаудар, який був завданий по саме місцю проживання комунальщиків. Після цього, звичайно, вони мають повне право, вони й до того мали повне право покинути Авдіївку, але вони проявляли, скажімо так, патріотизм, повагу до того ж самого населення Авдіївки, щоб забезпечувати їх хоча б водою. І повірте, в цих умовах забезпечення навіть технічної, не кажучи вже про питну воду, це великий героїзм. Це не то, що разовий, чи тільки оце один раз прилетіло комунальникам, і вони зразу вирішили поїхати. Ні, таких авіаударів по їхніх об'єктах було за цей рік повномасштабки завдано неодноразово. Прилітали авіаудари постійно, але це були об'єкти, скажімо, там гаражі, якісь технічні склади. Зараз системно і майже прицільно почали бити, кацап'йо почало бити в місці компактного проживання комунальщиками, і не тільки авіаударами, були здійснені танкові обстріли автою, і відповідно, ну це, скажімо так, видно неозброєним оком, що москалики вирішили системно знищити, якщо не військових, то комунальщиків. І, звичайно, комунальщики мусять виїхати, бо на них ведеться тактичне полювання кацап'єм. Це постання по місту така ситуація, оскільки ми місто фронтове, приблизно така сама ситуація по фронті. Величезна кількість обстрілів. І я хочу сказати, що сьогодні прям таке за ці місяці настільки ти звик до обстрілів, що сьогодні, коли оці години тишини, то ти думаєш, чесно, деякі маєш внутрішнє хвилювання, що досить тихо. Але ні, авіаудари попролітало, вже, скажімо так, стало легше, значить, все нормально. Бо якщо тишина, то ти зразу думаєш, що ворог щось задумав, оскільки, як би ми не хотіли, зараз ініціативою володіє ворог по всій лінії фронту, і коли він робить якісь дії або обстріл, або навпаки не обстрілює, значить, ти повинен розуміти, що щось він задумав. Наприклад, якщо він обстрілює, значить, ми вже плануємо, що буде якась атака, тактична атака піхоти, нічна атака бронегрупами чи танкова атака з підтримки піхоти. Якщо ж він не обстрілює, тобто не піддає масовому
обстрілу позиції та саме місто, то ми вже думаємо, чи то ворог готується до якоїсь масованої атаки, чи вже він проходить в захист. Тому так оці вчора під вечір і сьогодні така відносна тишина чи порівняна тиша з цими місяцями, вона десь насторожує і призводить до внутрішнього хвилювання. В одному з інтерв'ю ви сказали, що всі 9 років війни в Авдіївці проходять бої, і коли почалось повномасштабне вторгнення, багато хто думав, що Авдіївка впаде за лічені години. Що дозволяє Авдіївці не впасти зараз? Дуже вам дякую, що ви підмітили, що 9 років війни для мене і для бійця, який якраз 14-го року на фронті, це дуже важливо, що там в мирній частині, скажімо, чи більш-менш мирній частині України розуміють, що війна триває 9 років. І це правда. Авдіївка 9 років на передовій, 9 років тут відбуваються бої в промзоні, знамените Алмази, ліс Авдіївський, той саме шахта Бутовка, Зеніт і багато інших точок, де наші українці давали по зубах москаликам і цим зайдам кацапським, але зараз їхня кількість якби техніки і живої сили дозволяє їм робити локальні успіхи. Що ж їх не пускає? Звичайно, злагодженість дій наших побратимів, сміливість та мотивація наших воїнів. І головне, ефективне знищення ворога. Тобто, насправді, ми не можемо собі дозволити таких масових атак чи якихось масових ударів, так як ворог, але знищувати ворога нам абсолютно приємно і моїм побратимам, моїм друзям зі всіх бригад, зі всіх силових структур, зі всіх комбатантських об'єднань, з Нацгвардії, зі всіх, із Легіону Свободу. Надзвичайно це приємно. І я думаю, що саме мотивація наших воїнів, мотивація знищити цю змію нарешті і вигнати з української землі, вона стримує цю кацапню як в Бахмуті, так і в Авдіївці. Незважаючи на те, що Авдіївка теж є величезна загроза оточення, і ви правильно сказали, що Кацап'юк казала, що Київ впаде за 3 дні, ну а Авдіївка, мабуть, мала за їхніми розрахунками впасти за 3 години. Ну, не так вийшло. Знаменита Авдіївська промзона черговий раз стала кісткою в горлі нашому окупанту, і він, харкуючи кров'ю, продовжує битися лобом об зеніт в намаганні захопити Авдіївку. Звичайно, є локальні успіхи. Щодо півдня і півночі, він намагається просунутись там і там, щоб взяти в Клишні. Ну, як то кажуть, зброя покаже. Інформація про те, що інтенсивність таких боїв буде ще місяць, середини кінця квітня. Як ви сприймаєте цю інформацію? Як вам там напередодні? Я таку інформацію негативно сприймаю на рівні Абрестовича 2-3 тижні. Розумієте? Отака думка експертів, які не разу на фронті не були, але зато сидять десь в кабінетах і розказують, скільки ще тут місяців будуть інтенсивні бої, вона, крім роздратування відвертого і негативу мною і тими бійцями, які перебувають на фронті, абсолютно нічого не викликає. Просто багато, я так розумію, експертів, їх безпокоїть слава Абрестовича, і вони хочуть зайняти його місце. Та будь ласка, але я хочу вам нагадати, що Абрестович, що інші експерти більш за всього жодного дня на фронті не були. Тому такі заявочки експерта, що там спеціаліста, чи як там вони себе називають, щодо того, що це буде ще місяць, ну, друзі, чесно, одне роздратування викликає.